За час війни ми відправили більше 700 фур допомоги, це більше, ніж 12 тисяч тонн. Відправляли у всі міста і обласні центри України, які найбільше потребували цієї допомоги. Також і не забували про менші міста, і все відбувалося згідно запитів по Львівській військовій адміністрації, вони погоджувалися і після цього відправлялися. На сьогоднішній день ми загрузили вже одну фуру на Дніпро, відправляємо дві фури на Київську обласну військову адміністрацію. Ми маємо допомогу і з Північної Америки, з Південної Америки, ООЕ, Кувейт, Туреччина, вся Західна Європа, Франція, Німеччина, Італія, Греція, Іспанія, Португалія. Велика потреба зараз для Львівської області в цілому та країни є в харчах тривалого зберігання, іншій їжі, гігієні та медикаментах для військових та цивільного населення. Ми закликаємо всіх партнерів та донорів сьогодні допомагати Україні для того, щоб боротися з Російською Федерацією і перемагати. Україна сьогодні – це щит для цього світу.